Нам треба творити Євромайдан по цілій Америці. Вже видно по інтернету, що організується Євромайдан Кливленд, Євромайдан Чикаго. Далі організуємо в Нью-Джерсі. Далі організуємо Вашингтон, чи це Коннектикут. Ми, рідні брати, сестри, мусимо підтримувати наших українців в Україні. Наша відповідальність тут. Наші українці в Америці, які живуть у вільній, демократичній країні, є підтримувати тих, які не мають наші права. Ми тут є символ майбутнього України.